Цей виступ анонсували заздалегідь. Обіцяли, що він буде яскравим і цікавим. А що з того вийшло? Я зібрала найцікавіше. Отож, поїхали. А становіться все, як за Януковичем. Самопроголошений Лукашенко більшу частину своєї промови говорив про Україну і те, що їй необхідні перемовини. Причому без попередніх умов, бо ж тоді і про Крим, і про Донбас точно нагадають. Тезу про перемовини, до речі, блискавично підхопила російська пропаганда. Мовляв, Росія і Білорусь обговорять її наступного тижня. Все, наче за шпаргалкою Путіна, навіть погрози. Попробую ризикнути, пропонувати прекратить боевые действия, перемирие объявить без права перемещения и перегруппировки войск с обеих сторон, без права переброски оружия и боеприпасов, живой силы и техники. Все, мертво, замерли. И если Запад в очередной раз попытается использовать паузу боевых действий, как это было, для усиления своих позиций, опять же, обманом, это было, Россия обязана задействовать всю мощь ВПК и армии для предотвращения эскалации конфликта. И фосфорные боеприпасы, и обедненный уран, и обогащенный уран. Военные меня поймут. А далі Лукашенко озвучив і найбільший острах Путіна. І це виявляється ніщо інше, як контрнаступ ЗСУ. Принаймні на тому наголошує білоруський диктатор. І боятися дійсно є чого. І зараз, як ви слышите, много розговорів о контрнаступі ВСУ, Вооружених сил України. На мій взгляд, це чрезвичайно опасно. Это худшее, что возможно в нынешних условиях, потому что может перечеркнуть все надежды на переговорный процесс и приведет к необратимой эскалации конфликта. А ядерна зброя у господарстві знадобиться. Лукашенко говорив і про те, чому погодився на розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі. Мовляв, це не Путін, а він на тому наполіг, аби убезпечити державу. Чи може навпаки спрацювати проти іншої? При цьому білоруський диктатор заговорив і про стратегічну ядерну зброю. Мовляв, вони із Путіним, а напевно сам Путін рішення про це може ухвалити. Надо буде, ми з Путіним рішимо і введемо сюди, якщо це треба, і стратегическое оружие. И они это должны понимать, мерзавцы, там за границей, которые сегодня пытаются взорвать нас изнутри и извне. Мы ни перед чем не остановимся, защищая свои страны, свои государства и свои народы. Цього разу він не показував на мапі, звідки готувався напад. Але все ж про нього говорив. Повторив стару тезу про те, що Білорусь намагаються втягнути у війну. І зізнався, що війна вже в Білорусі. Ну, звісно, звідки ж ракети в бік України летять? І тут знов фактично процитував свого кремлівського господаря. Буквально слово в слово. Мы не собираемся ни на кого нападать, но мы и не допустим, чтобы сапог чужого солдата или иностранца, недружественно нам настроенного, переступил нашу границу. Если это последует, мы будем реагировать симметрично. Но если мы будем видеть, що за цим кроється уничтоження нашої країни, ми примінимо все, що у нас є. А далі затягнув волинку про те, що вік його на посаді закінчується. І за крісло він начебто й не тримається. Та й сина Коленьку у президенти сватати не збирається, бо ж сам посаду так просто не віддасть. Пояснив, чому. Назло, так би мовити, ворогам. Адже, як сам каже, він же не кульгава качка. Я ніколи не буду хромою уткою. Ви не думайте, що я, уцепившись, як часто говорю, в це кріло, кресло держусь за эту власть. Абсолютно искренне вам об этом говорю. Вы видите, какие обстоятельства. И многие хотели бы, чтобы Лукашенко не было. А раз они хотят, чтобы меня не было там, значит, надо делать наоборот. Это мой принцип. А ще Лукашенко планує худнути. Певно, гра у хокей та лижі вже не допомагають. Нерви, думки про ядерку, Путіна і його найбільший страх – контрнаступ ЗСУ, очевидно, даються в знаки. Хоча любителю всього білоруського варто б пам'ятати, перш ніж ставати на ваги, на бульбі особливо не схуднеш. Жрати буде нечого. Завтра всі і схудають так, що будуть кожа і кості. Хто похудів? Ну, на меня посмотрите, увидите.
А чего вы аплодируете? Что я не худею? Я займусь этим.